Зламане життя виявилось непотрібним. Восени 16-го року песик Майк потрапив під колеса автівки, після чого опинився в притулку, в якому вольєри не пристосовані для тварин-інвалідів. Звідти пані Кароліна і забрала ледь живого собаку. На відео перші тижні після аварії. Тварина, здавалось, більше ніколи не повернеться до повноцінного життя. Інвалідність для собаки – це не вирок, я так рахую. Люба собака з інвалідністю може дуже прекрасно жити в нашому суспільстві, тільки їй треба трошки допомогти. А це Даймонд. Його пані Еммі підкинули прямо у двір. У песика вроджена патологія передньої лапи. Йому ветеринари прогнозують виключно ампутацію. А він тою лапкою відчуває, він обнімає тою лапкою, він тримає іграшку тою лапкою. Я сказала, що я не дам цю лапку відрізати. А от пані Христина маленьку Елю підібрала вночі з дороги. Брудне та безпорадне цуценя шукало прихистку. Походила там по сусідству, попитала так само, ніхто нічого не знає. Ну, я думаю, що її просто викинули. Безпритульні собаки – здебільшого наслідок людської безвідповідальності і необережності, яка може зламати життя. Якщо то є собака породиста, ой, так, гарно. Якщо то є бездомна, то треба кинути камінням, отогнати, вигнати. Незважаючи на травми сердечні та фізичні, сьогодні реабілітовані песики зовсім не схожі на тих, від кого в свій час відмовились. Оточені піклуванням, життєздатні тварини не можуть і миті всидіти на місці. І мова тут не лише про бешкетування. От, наприклад, Майк у новому житті вже встиг стати переможцем на місцевій виставці, в якій постав перед Мукачевим в образі байкера. А от Даймонд має на Фейсбуці свій фан-клуб, де звітує про справи і прогулянки. Доля цих тварин, на щастя, склалася добре, звісно, не без допомоги добрих людей. Однак у Мукачеві ще досі залишається чимало непотрібних собак, від яких відмовляються господарі. Коли йде мова про покупку собачки, дитина хоче. От я хочу. Добре, хочу удовлетворілі. Проходить місяць-два-три, собачка починає рости, собачка починає їсти туфлі, мебель. Собачкою нікому займатися, бо мама, тато на роботі, дитина тільки рівно півчаса захотіла в оцей дарунок. І собака росте без виховання, приносить, так сказати, ну якби нервує господарів і йде відмова. Одна з головних причин, чому більшість собак не може знайти собі хазяїна – це ретельний відбір. Адже непородистих псів бачити із собою поруч бажає не кожен. От викинуть собаку на вулицю, бо вона безпородна. Люди за рахунок того, що вони беруть породистих собак, вони хочуть підняти свій статус, що вони такі дуже важливі. Мукачівки з великим серцем закликають змінити ставлення людей до всіх чотирилапих та бути більш милосердними. Собака різна, вона є собака. І ці бездомні собаки, вони не з неба впали на нас. І треба просто бути милосерднішими до них, трошки милосерднішими. Дати їсти, дати пити. Щоб люди були більш добрими, відповідальними, чесними і порядочними. Жінки просять всіх, хто планує завести собі улюбленця, звертати увагу перш за все на притулки, в яких наших чотирилапих друзів дуже багато. Крім того, у Фейсбуці існує спільнота «Допоможемо безпритульним собакам Мукачеву». Тут вам теж допоможуть у пошуку вірного друга. Публікацій про нікому не потрібних чотирилапих друзів не меншає. Вони чекають свою родину, яка прихистить і навіть збереже життя.